блядь, ебаный урод, блядь. Сбивают нахуй. Это российские вертолеты эти? Ну, дивись, блядь. Хуяк, сбил одного, упал, блядь. Упал? Да, вон, блядь. Вы представляете, ребятка, что творится? Варим отсюда, ладно. Они едут на работу. Вон, блядь, уже дым загорелся, нахуй. Хуярит, блядь. Ребята, российские еще не, блядь. Что-то не видно. Без всяких, нахуй. Не без видно. Всяких опознавальных знаков. Ничего не видно, блядь. Ну, один блядь. Впав точно, да? Да. Ребята зверху хуярят, он стоят и хуярят. Он что, пішов один, блядь, туда? Значит, це російські, дійсно. Що да. Ми далі робимо? Низько йду, йду на роботу. Ребята хуярили оттуда зверху, блядь, стояли. Что вы тут, блядь? Ребята, ну ви извините, туда їхати, блядь, я хуй його знаю. Блядь, вони розкидають. Он їбанувся. Да, це російські, блядь. Це російські, блядь, вертольоти. Що нам їхати? Низько йдуть. Низько йдуть спеціально. А звідки ж не зайшли? З Чернігова, блядь. З Чернігова, да. Ребята, давайте десь нахуй ми станемо не серед дороги, блядь. Ні, ну зараз він останній проходить. Інформацію, так. Ой, ой, ой. А вони пішли на воїнські частини, на Гостомель пішли. І теплові ловушки викидають. Так, да, теплові ловушки, це по-любому вони російські. Дивіться, хуярить, хуярить, хуярить оттуда. Ребят, давайте, блядь, станемо нахуй, щоб нас давай, не бачили. Давай, а то ви так, блядь, не стали, блядь, серед дороги, нахуй, що, блядь, нахуй, блядь. Опа, другий полетів. Загорівся, блядь, ще один. Загорівся? Так, да, запіздючий, блядь. Люди щось їбало, блядь. Падають самольотики, блядь, вертольоти. Опа. Це наше ПВО.